Доброго вечора, це програма Prime Аналітика. Наступну годину з вами буду я, Руслан Коцаба. І зі мною в студії Степан Гавриш, перший заступник секретаря РНБО в 2008-2011 роках та політичний експерт Валерій Клочок. Вітаємо і наступним найближчим часом говоримо про таке. Касетний скандал. Гончарук заявив про медіа-атаку. МВС розслідує справу про можливе стеження за експосолом США Марії Йованович. Президент Франції. Конфлікт в Україні не є перешкодою для поліпшення відносин з Росією. Управління державної охорони не підтверджує інформацію про прослуховування прем'єр-міністра Олексія Гончарука. Про це йдеться у повідомленні офіційній сторінці у мережі Facebook. Зокрема, в управлінні записи називають фейком. Натомість очільник уряду сказав, що проти нової влади, цитую, «працюють багато людей». Кінець цитати. В свою чергу, перший заступник голови фракції «Слуга народу» Олександр Корнієнко заявив, що перевіркою розмов керівників Кабміну має зайнятися Служба безпеки України. Нагадаю, у мережі з'явився скандальний аудіозапис, на якому голос, схожий на голос прем'єр-міністра, не дуже поважно характеризує розуміння президентом деяких економічних процесів та називає себе профаном в економіці. Сам Гончарук у відеозверненні так прокоментував цей касетний скандал. Останнім часом проти мене особисто і проти уряду розгорнулися масовані медіа-атаки в соціальних мережах та засобах масової інформації. Це свідчить про те, що наша команда на правильному шляху. Ми вже перекрили дуже багато корупційних потоків та схем. І не даємо грабіжникам продовжувати обкрадати країну. Вони вже втратили мільйони гривень. І щодня надалі втрачатимуть мільйони гривень тіньового доходу. Вони марно намагаються їх відновити, і це в них не вийде. Звертаюся до тих, хто бореться разом з нами, хто переживає за нас. Все буде добре. Нас не злякати. А нашим глядачам я нагадую, ви можете долучитися до нашої розмови у прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах. Дзвінки безкоштовні. Ну і останнє речення з відеозвернення прем'єр-міністра, власне, що ми всі боремося, ми всі підтримуємо. Я хотів би, власне, під таким кутом, що попередній президент теж обкатував цю тезу, що буцімто критикують владу або якісь інформаційні вкиди роблять так звані шатуни. Тобто, як то колись називали, рука Кремля чи нога Кремля, чи, скажімо, ті, які розхитують човна. Ваша точка зору. Перше, стосовно автентичності, ваша точка зору, стосовно автентичності цієї, правдивості цих записів, і взагалі, чи стосовно саботажу урядом і Верховною Радою дій президента? Я не є вузьким експертом у цій сфері з точки зору аудіоекспертизи, але я є аналітиком, причому тривалий час займаюся специфічним аналізом кризових проблем, скажу, що жодна із таких записів не була дискредитована. Задаємо останній запис не тільки Плюки Мельниченка, але Оніщенка, який записував Порошенка. Інші подібні витоки інформації через прослуховування, жоден з них не був дискредитований на хорошому професійному рівні. Отже, можна передбачити, що і цей запис є автентичним цілком. Я не впевнений, що я можу про це говорити з 100% впевненістю, але думаю, що при нинішніх засобах можливості сканувати, знімати інформацію, це взагалі не є проблемою. Вона знімається, ми задаємо навіть вбивство саудівського, пам'ятаєте, журналіста, колумніста, який через годинник передавав інформацію своїй нареченій в айфон. Ми можемо також сказати про записи, які відбувалися на більш високому і складному рівні серед президентів сучасних і так далі. Тому мобільний будь-який телефон, годинник, як був у Оніщенка на руці, будь-яка ручка може бути або мікрофоном, або навіть записуючим пристроєм. Тому цілком можливо, що це записали. З якою метою? А я думаю, що уряду є опоненти. І це не Москва. Не треба перебільшувати.
зовнішні виклики і необхідність контролювати Москву. Ну, ви знаєте, що пан Порошенко, п'ятий президент України, знов таки... Президентка була необхідність в цьому. Він будував себе як єдиний і послідовний борець проти Москви, здавши Україну в Мінську, власне кажучи, я до чого веду, що президент переговорів. Порошенко, колишній президент Порошенко, сьогодні теж дав окрему заяву він підтримку. Підтримку уряду якраз, тому що він переживав. Тобто подібні... уряд, виходить, Порохобоцький, чи сам президент Порошенко є залебот? Порошенко виступає як, власне, політехнолог сам для себе. Він намагається внести ще більший розкіл всередині між урядом і президентом Зеленським, де президент Зеленський виступає в якості об'єкта певної критики такої, причому якби досить відкритої, і якій не потрібні, так би мовити, мікрофони. Це з закритими дверима відбувалося. Але висновок головний дуже сумний, що уряд не знає, що він робить. І попри те, що сьогодні багато блогерів, симпатизуючих уряду, написали про те, що був такий московий штурм, типу, що ми там не побачили поганих слів, як це було в часи там Кучми і так далі, уряд продемонстрував абсолютно свою таку невпевненість в тому, що він робить, і нерозуміння того, яку функцію він виконує. Дякую за розгорнуту відповідь. Пан Валерію, до вас запитання в такому, воно весь час ми натикаємося після того, як відбулася така політична технологія під виглядом фільм, політехнологічний фільм «Слуга народу», і таким чином сам бренд «Слуга народу» затягнув не тільки президента президентом, тобто Зеленський став як не просто вчитель Голобородько, він став президентом реальним. І так само він за собою затягнув команду. І звично у нас оця дискусія профани, тобто чи краще професійні, але злодії, чи непрофесійні, але не саботажники, а які не вміють професійно красти. В цій ситуації, коли вже і уряд півроку працював, і президент, що, на вашу думку, зараз показує цей скандал, ну так званий касетний скандал? Ну, краще взагалі порядні чиновники, які виконують свої функції нормально і... не думають про те, де б з двома, заробити. З двохмільйонною зарплатою в місяць? Ви запитуєте, ну, порівняння тим-тим. Я говорю, краще хто. Але це не про них. Ні про тих, ні про тих. Ну, на жаль. Що стосується цієї історії, цього скандалу, це взагалі, як на мене, ну, така банальна, примітивна технологія, яка направлена на те, щоб все-таки зняти Гончарука і всю його команду. І це дійсно правильно. От мета правильна, але чому банальна технологія? Тому що мені не сподобалася теза, взагалі ініціаторів появи цього касетного скандалу, чи не знаю, цього запису, бо схоже на те, що все-таки їх опублікував Дубинський, так? Від нього пішов витік інформації, принаймні так пишуть у засобах масової інформації. І саме коли вони коментували, і він, і Бужанський, і пані Верещук, то вони говорили, що треба знімати Гончарука, бо він образив президента. За визначенням ця теза неправильна, тому що його знімати треба не за те, що він когось образив, а за те, що він бездарно керує урядом. І наслідки цього керування ми бачили в бюджеті 2019 року. Дякую. Стосовно от порядку... Я репліку, будь ласка. Ви поставили важливе питання. Я б висунув версії. Треба висунути версії. Кому це вигідно? От мій колега почав про те, що це вигідно Коломойському, тому що Дубинський представляє інтереси в парламенті. І сьогодні так звана група Коломойського. ФУСА та інші в розгорнутих блогах описують, що Коломойський мов би мститься Зеленському. З моєї точки зору, навпаки, Коломойський всіляко буде боротися за те, щоб Зеленський залишив цю команду стабільною, оскільки йому потрібно контролювати уряд. Він може і має можливості це робити, маючи своїх людей в уряді і в парламенті. Це вигідно Порошенко, і він миттєво показав, що, демонструючи своє алібі, що він підтримує уряду Гончарука. Знаєте, я професійний, знову ж таки, експерт в плані оцінки психології, поведінської психології людей, мотивації. Скажу, що це виглядає таким чином, що я, типу, не при чому. Звичайно, що це вигідно тим групам людей, які не вдоволені політикою в цілому влади. Тому що уряд сам по собі ще веде відставку, від цього проблема Зеленського нікуди не щезне. Проблема непрофесійності управління країною, відсутності розуміння стратегії нікуди не дінеться. Тому мова йде про те, що це може бути і ті сили, які би хотіли більш професійного технократичного управління країною.
так би мовити, конструктивні. У нас є телефонний дзвіночок, але перед тим, як телефонний дзвіночок ми виведемо в ефір, я просто хотів стосовно вашої тези про порядних чиновників. От, і це, до речі, глядачі цікаво, як буду задавати питання, можливо, репліка буде. Генеральний директор Укрпошти, 1 900 000. Ну, я ж не про неї говорив, я вас прошу. Ну, тобто, член наглядової ради Лещенко, Укрзалізниця, 588 тисяч. Ну, і так далі, так далі. І це мінімальна зарплата. Журналіст, який зробив гарну кар'єру тепер. Ну так. І мінімальна зарплата українців порівняно з тими всіма. 4723 гривні. Я в шоці. А, будь ласка, у нас телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Добрий вечір, це Константин Київ. Я дуже доволен, що говорю сьогодні в ефірі. Я його дуже уважаю. Я проработав в Верховній Раді в Комітеті по зарубіжним справам. Романов Константин Константинович, моя, як говориться, фамілія, ім'я і отчество. Я дуже уважаю, як говориться, вашу програму. Ви по-настоящему зараз внедрились, як говориться, в такі важливих відносинах. І то, що зараз необхідно зберечь високий рівень прем'єр-міністра України, це в обов'язковій степені дуже високий рівень і посил. Зараз в якійсь степені должность прем'єр-міністра буде определяти взагалі розвиття країни, тому що у нас розвалена економіка. Нам зараз необхідно піднімати... Дякуємо, це більше як репліка, я зрозумів. Хоч з іншого боку, чим грубші лестощі, тим глибше проникають. Я, буквально, пане Валерію, продовжіть. Якраз в контексті, можливо, того, що люди ще виляються, дозвонюючи, пригадують, що в нас не президентська, а парламентсько-президентська країна. Ну, так, в Конституції прямо не прописано, але саме коаліційний метод фактично формування більшості у парламенті, він означає, що це парламентсько-президентська республіка. Але до питання от саме, ну, фактично глядача. Це репліка була. Репліки, добре, глядача. Прем'єр-міністр у нас не визначає політику будь-яку в нинішній ситуації. Все визначає президент Зеленський. Він є одноосібно відповідальним за те, що коїться, не відбувається, реально коїться сьогодні в Україні. Про це треба говорити прямо. І Гончарук – це його зона відповідальності. Я не мав ніяких ілюзій, що після цього скандалу буде заява лежати на столі від Гончарука, її Зеленський буде ініціювати для того, щоб парламент схвалив її відставку, відставку всього уряду. От не мав цих ілюзій. Тому що перший посил, коли від Зеленського прозвучав, коли він давав інтерв'ю Теслі своїй, так, що в нього є розуміння некомпетентності, непрофесійності цього уряду. І треба буде робити зміни. Час до Нового року. Новий рік минув. Ми маємо вже 15-16 днів поспіль. Катастрофічні наслідки роботи цього уряду ми маємо, і вони відображені в державному бюджеті, в дохідній частині, з величезним мінусом, що, власне, підтверджує навіть сам Гончарук. Офіційно вони спромоглися назвати 50 мільярдів, за різною інформацією, за моєю, ця дірка приблизно в 100-130 мільярдів гривень. Це катастрофічні наслідки. І якщо президент не зміг себе переконати, в першу чергу, що Гончарука треба відправляти, то на ньому лежить ця відповідальність. Не Гончарук визначає сьогодні політику і економічне становище в Україні. Зеленський одноосібно. З огляду на це, говорити про те, що в нас якісь будуть, ну, такі райдужні, світлі перспективи з цим урядом, бо він залишається, в мене немає. Ми стоїмо сьогодні перед величезною катастрофою. І дуже погано, що у президента немає цього розуміння. Ну, але ж ми з вами розуміємо, і тим більше ви як експерти, що президентська команда, вона неоднорідна. І, скажімо, Гончарук – це представник так званих грантоїдів, так званих соросят. Пане Руслан, це нічого не означає. Він сьогодні спроможний домогтися від Гончарука, написати заяву за власним бажанням і піти у відставку. І це завдання, яке він повинен виконати. Я про це говорив неодноразово, ще 2 місяці тому почав говорити, коли там, ну, я виділив для себе 2 місяці для Гончарука. Це той, в моєму розумінні, період, коли він міг напрацювати пакет документів, ну, кажуть, 100 днів цивілізована норма. Та навіть і ні. Пакет документів, які треба, щоб ухвалила Верховна Рада для нормальної роботи в 2020 році. Таких документів не було. 2020 рік буде залишатися в парадигмі, який і було. Навіть той законопроект 12-10, який вони сьогодні ухвалили, типу зміни, якісь до податкового кодексу, це все маячня. Там більше хайпу і крику. І це означає, що це у нас... Але це була вимога Міжнародного валютного фонду? Ні, я вас прошу. Це була вимога просто Гетьманцева і уряду для того, щоб більше збирати податків. Крапка. Ну, якщо за ні, я вам доверяю як економісту, але я до чого веду, що, що в першу чергу Гончарук, він лобіює закони, які йдуть або від так званих кузні Сороса,
Або я вас прошу, законопроект, який сьогодні вносить уряд Гончарука, нічим не відрізняється від попередніх урядів. Нічим. Політика одна й та сама. Збільшення акцизів, не збільшення податкової бази, а збільшення податків. От чим вони, власне, займаються. Це зовсім різні дві парадигми, різні речі. Якщо ви зменшуєте податки, ви збільшуєте базу. Але при тому говорять, що вони лібертаріанці. Мені здається, що наша дискусія йде не зовсім правильному напрямку. Справа в тому, що, по-перше, у президента немає лавки запасних. І якщо ми зараз почнемо говорити о кандидатурі прем'єр-міністра в умовах «Слуги народу», то ми не знайдемо кандидатуру кращого Гончарука, а знайдемо гіршого або таку ж точно. Це люди без підготовки, без освіти, без політичної біографії, без знання анатомії української держави, держави в цілому. Не професіонали, неофіти, невігласи, які тільки зараз починають будуватися. Але чи не професіонали довели це країну до краху? Послухайте мене, це перше. Друга обставина пов'язана з самою дискусією витоку цієї інформації. Вона дуже цікава. Що відбувається? Відбувається те, що Маркарева, міністр фінансів і інші, придумали фінансову піраміду, згідно якої випустили облігації державної внутрішньої позики на суму більше 300 мільярдів гривень з метою погасити заборгованості, зовнішні борги перед МВФ і іншими кредиторами. Знаєте, скільки цього року маємо заплатити боргових зобов'язань з бюджету? Приблизно 17 мільярдів доларів США. Це колосальна, малопід'ємна сума. Знаєте, що уряд заклав у державний бюджет? 8% ВВП позичити. Звичайно, що мова йде про повну розбалансовану машину, яка не може їхати в цих умовах. І третє, стратегічна помилка Зеленського полягає в тому, що він взяв з собою, умовно кажучи, умовний 95-й квартал в політику, який не знає, що робити, окрім піару, окрім задоволених заяв подібних класу Гончарука, коли він не пояснює ситуацію. Між іншим, він пояснив на засіданні уряду, що уряд його зробив. Він не може нічого пояснити, крім того, що в монетарній політиці уряд типу добився успіху, у нас зросли там валютні резерви 25 мільярдів. Я розумію, що у вас самоката і у мене теж немає, у Гончарука є самокат. Але мені запитання... У мене є самокат. А у вас є самокат? Два. То ви вже можете, потенційний прем'єр-міністр. Але я до чого? Пане, якщо нам так здалося, пощастило, що ви сьогодні тут присутні в студії. Ви були заступником секретаря РНБО 2008-2011 роки. Скажіть, будь ласка, в ті роки, можливо, ще не було так тих відеокамер, спостережень і підслуховувачих пристроїв, як зараз маленький павучок десь там в кутку кімнати чи на склі під віконнику. Але як ви могли говорити про серйозні речі, не боячись от того, що вас якась певна служба, ми не знаємо, яка спецслужба прослуховує? Чому? Чи ви знали, що вас слухають? І не один раз знали, але ми... А де ви в сауні, на полюванні? Стоп, ми проводили спеціальні заходи спеціальними групами людей, спеціальними приладами і знаходили в датчиках, наприклад, дощу на вікнах, знаходили мікрофони, які дистанційно керувалися звідти. Знаходили відеосервери, знаходили вмонтовані закладки під стіною і інше. Але ви досить сміливо розмовляли в кабінетах, ваше покоління політиків. Я думаю, що так. Ми розмовляли сміливо, тому що у нас не було схем, схематозів, у нас не було спроби використати державу у власних чи корпоративних групових інтересах. Всілякі були розмови, різні люди приходили, але знову ж таки, ми намагалися зачистити спеціальні кімнати створити, які тримались під контролем, де неможливо було прослухати. Дякую. Виникає запитання, чи було це уряду Гончарука таке завдання. І це дивно, що не було. Але не роблять помилку за помилкою всюди. І в цьому плані, і в стратегічному плані, з точки зору реформ. Закінчу репліку відносно діалогу вас з колегою. Розумієте, чому справа відносно тих законів, про які ви говорили? Що це закони не написані
«Слугою народу» і його експертами. Це закон написані часи Порошенка, які не пройшли в сіл різних причин парламент. Вони оцю скірду зараз дозабирають, і в них вже нічого не залишається. У них немає кому писати закони. У них немає оцих висококласних, сучасних технічних лабораторій, які здатні побачити необхідність викликів. Почули вас, дякую. Дякую, почули. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви прямо в ефірі. Ваше питання. Хто ви, звідки ви? Алло, я Дмитро з Івано-Франківська. Будь ласка, питання ваше. Хотів дати таке запитання. От з приводу цих високих зарплат, премій мільйонних, от мене цікавить таке питання. Чи не є це абсурдом нині статистику визначати середня заробітна плата по Україні, середня пенсія? Я рахую, що вже треба поділити цих людей на певні категорії в залежності від місця сидіння, від їхніх доходів. Бо як це може бути? Середня у нас пенсія висока, якщо у людини має 1500, а другий має там сотні тисяч, чи зарплата має 5 тисяч, а питання ваше зрозуміло. 10-15. Почули, дякую вас. Ну, в зв'язку з тим, що ви з Івано-Франківщини, ми тут двоє з Івано-Франківщини, тому дамо відповідати пану Валерію, тим більше він економічний експерт. Будь ласка. Да, це дійсно парадоксальна річ, коли ділять заробітні плати, ну, визначають середню заробітну плату по країні в умовах, коли тотальне безробіття. Ті, хто працюють в переважній більшості, є неофіційно оформлені, так, а середній рівень зарплат росте виключно за рахунок великих окладів чиновників. Це є факт, я тут абсолютно погоджуюсь. Скажіть, а в інших, для порівняння, в інших цивілізованих країнах є таке поняття, як середня заробітна плата, наприклад, чи скажімо, там, в тій самій Америці, Сполучених Штатах, там, Детройт, депресивний Детройт, і, наприклад, Нью-Йорк. Я не стикався з цим, я більше... І погодинна оплата, да, яка є? Є оплата, там, мінімальна від такого. 9 доларів на годину. Да, тому ви вже можете заробити стільки, скільки ви захочете, в принципі, скільки у вас бажання є. А в нас виникає яка ситуація? Бажання є, немає де можливості. Тому, знову, повертаючись до того, з чого це почне, що треба робити в цій історії? От що? Єдине, що треба зробити було б сьогодні уряду, це створити умови для того, щоб приватний бізнес створював робочі місця. А на жаль, зараз бо приватний бізнес в Україні створює приблизно 80% робочих місць. І не єдиними ОВДП ми робочі місця коштує 50 тисяч доларів. Треба це зрозуміти. Держава має вкладати ці робочі місця. Це означає прямо. Але питання не в цьому. Петро Порошенко перетворив корупцію у легітимний інструмент управління країни. Пам'ятаєте, конверти на журналісти 5 каналу виступали з тим, що платять гроші в конвертах. А нинішня влада вирішила, що в конвертах отримувати стрьомно ці гроші, тому що стало більше інститутів, які це контролюють, антикорупційні органи і так далі. Вони вирішили взаконити корупцію через зловживання владою і своїм становищем і встановити собі високі такі оклади. Звичайно, це є такий факт в умовах війни мародерства певного. Да? Аморальне. Да, мародерство є не тільки аморальним, але й незаконним. Певною мірою проти суспільства кроком. Ну, кримінальний кодекс вони не можуть перешкодити. Коли 220 тисяч є зловживання з владою, службовим становищем, хіба не є зловживання з службовим становищем, коли урядовці використовують його в власних інтересах для корисливих цілей. Це є те, що називається злочином. І тому це треба дати цьому правильну оцінку. Дякую. Ну, неможливо. Я, розумієте, коли дізнався, скажімо, що заробітна плата місячна цілої Верховної Ради депутатів 4,5 мільйони гривень, а заробітна плата Смілянського 1900, 1 мільйон 900 тисяч гривень, я зрозумів, що там це дійсно аморально, але вони після того, вже, як він навіть дізнався, що він американський громадянин, і він ще цинічно сказав, так я ж 25% сплачую з тих грошей в Америці податку, і за них Америка вам джавелінами допомагає. Я зрозумів, що аморальність – це ще гірше. Треба шукати каміння, так? Але дивіться, що знову-таки продовження тої дискусії, у нас безробіття зросло за минулий рік перше на 11,6%. Це означає, що робочі місця не створюються, що заробітну плату зробити в Україні практично неможливо. Погоджуюся, ми будемо виїхало далі 4 чи 7 мільйонів на ту тему говорити. Гаразд, йдемо далі. Уряд
України має піти у відставку. Після оприлюднення плівок, де начебто чутно голоси прем'єр-міністра та інших урядовців, немає сенсу цим людям залишатися на посадах. Тим більше, що на аудіозаписах чутно, як людина з голосом Гончарука говорить, що він профан в економіці. Таку думку висловив співголова фракції опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. За його словами, кожен день перебування Гончарука при владі погіршує економічну кризу в країні. Про відставку уряду і президента говорила і голова фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Їх усіх потрібно терміново прибирати, заявила депутат. Послухаймо. І тут не питання, як вони тепер будуть переставляти стільці, будуть знімати Гончарука чи не будуть, що вони будуть робити з урядом. Цю владу треба знімати негайно, всю, від президента некомпетентного і до кожного некомпетентного чиновника, який він привів разом з собою. До депутатів, які голосують за розпродаж землі, за повернення грального бізнесу, які голосують за знищення малого і середнього бізнесу через умови жорсткі для ФОПів. Їх всіх треба негайно прибирати. Тут стає питання, або вони будуть процвітати, а країна буде гинути, або країна почне процвітати, але тоді тільки без них. Хай вони повертаються в свій бізнес, в свої 95 квартали і не отруюють життя Україні. Нашим глядачам я нагадаю, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Номер телефону бачите на своїх екранах. Дзвінки безкоштовні. Пан Варею, от бабуся Юля, як її називають в народі, лагідно, тобто вона не тільки в політичному сенсі бабуся, вона і в особистому плані в неї двоє онуків. Так от бабуся Юля, вона каже, що ця влада неправильна і натякає, що от якби вона знову їй дали можливість порулити, вона би розрулила ситуацію. Як економіст, ви можете якось щось таке глядачам пояснити, щось хоча б нагадати глядачам, чому саме бабуся Юля пішла, так би мовити, на політичну пенсію? Щоб я і адвокатом виступив, або звинуваченим. Ну, давайте скажемо, знову повертаючись до нашої дискусії, стосовно того, хто міг би очолити, бо команда Зеленського дійсно непрофесійна. От нема Гончарука, хто міг би? Звісно, що питання про те, що хтось із команди Зеленського може очолити уряд, ну це взагалі відкидається. Це історія, яка не має продовження. Йдеться мова за чиновник Бойко, колишній чиновник Бойко або колишня чиновниця Тимошенко. Чиновник Бойко, який абсолютно має проблеми з вишками, пам'ятаєте? В цій частині абсолютно логічно було продовжувати тезу про те, що дійсно хтось із навіть тої попередньої команди, на яку ви натякаєте, що вони попередні, але зловживають, да, своїм становищем. Особливо Боронпромом і тому подібне. А, ви ще за цей говорите. Ну, можна все-таки добрати людину, яка б сьогодні виконала б таку функцію кризового дійсно прем'єр-міністра для того, щоб рятувати країну. Тому що я в частині того, що ситуація доволі патова, з Юлією Тимошенко погоджуюсь. Інше питання, що вона фарбує дуже свою розмову про те, що земля – це вред, там, і гральний бізнес – це таке, політичні моменти, вона ним спекулює, це її право, і вона не може цього за визначенням не робити. Але дійсно ситуація кричуща. Бо якщо вчора питання ще стояло 100% про те, що можна лише там змінити прем'єр-міністра, то дійсно сьогодні я тут погоджуся, що треба ставити питання про розпуск цього парламенту. Тому що відповідальність на Зеленському одноосібно залишається, але він працює з командою, яка є не лише в уряді, а й в парламенті. І саме сьогодні у Верховній Раді, як на мене, треба ініціювати питання, якщо «Слуга народу» не готова до цього, а вона не готова, то не одними заявами повинна Юлія Тимошенко сьогодні обійтися і Юрій Бойко, а об'єднуватися, як би це парадоксально не звучало, і вони ж об'єдналися довкола питання землі, і піднімати питання про те, що ця Верховна Рада не має права на існування далі, так само, як і Кабінет міністрів, що це історія. І якщо чим довше вони будуть тягнути цю гуму, я розумію, що сьогодні ще суспільство не готове для того, щоб проявити і проголосувати не 73%, а там 33, да, чи 23 за Зеленського, щоб зменшити його позиціонування у владі. Вони грають вдовго, зрозуміло, що, можливо, там до осені вимоляться яка картина. Але зволікати сьогодні – це означає вчиняти злочин, як на мене. Злочин в якому сенсі? Ви не проявляєте, шановні народні депутати, справжнє піклування про українців, а проявляєте піклування про свої політичні рейтинги. Стосовно того, що, як рятувати ситуацію. Найперше, ще раз говорю, на чому треба сьогодні наполягати? Це на підготовці системного документу, який називається «Новий податковий кодекс». Лише через нього, можливо, сьогодні зміна хоч якоїсь частини економіки в позитивному
плані. Тому що, звичайно, що ухвалення його доволі сумнівним є з точки зору того, що поставити навіть порядок денний вони його не зможуть. Але це свого роду був би інструмент, яким би вони показали, що отак країна має рухатися. Тому що дійсно в цій частині ви кажете, ну, баба Юля, да, насправді, вона не пропонує доказати нової економічної моделі. Вона була частково прописана в новому економічному курсі. Так, це дуже розлогий документ. Там було напрацьовано низку цікавих моментів стосовно і реформування саме і ПДВ, і інших податків. Так, було це. Я детально вивчав його, він заслуговував. Але ну, є розмова про те, що ці законопроекти внесені. Але як вони рухаються, мені не зрозуміло. От, наприклад, подобалася, імпонувала позиція їхня об'єднана, знову подивлюсь, довкола землі. Я хоча і є прихильником ринку землі, але мені подобалася їхня політична боротьба і відстоювання свого питання. Чому? Бо там високі політичні дивіденди. З податковим кодексом політичних дивідендів таких не буде. Дивіться, не волають ж вони за те, що говорять, ну погано, що ФОПів, да, типу, принизили. Хоча насправді та не так. Там ситуація абсолютно нормальна і адекватна з тим законом, який був ухвалений. ФОПам умови не звужують у своїй діяльності. Масових акцій протесту з ФОПами немає. Це не соціально чутливе питання. От в цьому є проблема, тому що і старі політики, на жаль, вони в першу чергу вболівають за свої політичні відсотки, а лише потім за економіку. Дякую. Ну, ви, я вас вважаю одним, ну і не тільки вас, багато людей вважають вас одним, як ти кажеш, називаємо так, старі політик не гарно, з патріархів, з державних мужів. А патріарх – це гарно. Ну, власне, і мені цікаво, от як ви дивитесь стосовно того повернення законодавчої гілки влади до виконавчої таких персонажів, скажімо, як Юрій Бойко чи бабуся Юля? Я взагалі вважаю, що, знову таки, наша дискусія рухається в напрямку, яка не має відповідей. Зеленського сьогодні такий рейтинг, що альтернативи йому немає. І найближчий час не буде. Що б ми не робили, як би ми не критикували його, які він не вчинював помилки. Але чи не старі політики це спровокували? Питання в тому, що да, що мова йде про ці старі чоботи, да, які зараз ніхто не хоче одягати старі міхи, на ноги. Як достовно вина в Біблії так пише. Да, старі міхи, згоден з вами. Найбільш цікавіше, звичайно, Юля, вона могла би щось зробити, але в неї немає ніякої стратегії. Вона копається у дуже таких коротких технологіях політичних, які... А бачу, в неї така гідь є, така злоба є, вона би ще в неї є все, в неї є знання, вміння, немає рішучості, сміливості. В неї стара команда, ще старіші, ніж будь-кого, які працювали... Від комуністичних часів ще. Да, ще з тих часів працювали в таких умовах, при яких сьогодні вже не може працювати політика як така. В неї немає стратегії. Вона не може кинути виклик Зеленському. Інших людей немає. У Петра Порошенка такий антирейтинг, що подолати його практично неможливо. Хоча він спільно з Зеленським намагається керувати державою. Тепер відносно того, що робити уряду. Ну, давайте податковий кодекс, наприклад, оцінимо. Це кінь чи віз? Якщо податковий кодекс – це кінь, давайте запряжаємо його якоїсь лози, потягне. Ні. Податковий кодекс нічого не може вдіяти, поки ми не вирішимо питання економічної стратегії. Подивіться на нашу економіку. Промислове виробництво минулого року у листопаді впало на 7,5%. Воно падало цілий рік. Ми маємо сезонний успіх в аграрному секторі, у спекулятивному будівництві і у спекуляції ОГВЗ. Все, в нас немає більше ніде успіху. Отже, нам потрібно змінити стратегію ринку. Яким чином? Напевно, вийти на інший рівень. Ринок все визначить. Визначить тому, якою бути державою. Зеленський зробив дві помилки. Перше, що наточив себе людьми з вулиці, які нічого не розуміють в системі управління країною, не можуть прогнозувати кризи і управляти ними, як показав іранський Боїнг. Да? І друге, він зробив ще більше помилку, що він викинув з участі в процесі державобудування всіх інших, крім своїх. Дякую, почули вас. Ну, ми завершуємо цей зараз блок і мушу сказати, що нагадати, верніше, слова Вацлава Галавала, коли він став прем'єр-міністром, нагадаю, це був простий письменник, драматург, і коли йому сказали, що що ти робиш? Політв'язень, тим більше так. А і він, що ти робиш? Для чого ти понабирав пацанви, яка не має практичного досвіду, вони не є професіонали? Він сказав на таку точку, свою точку зору, яка увійшла, так би мовити, як сталий вираз. Краще 5 років пошуків і помилок, ніж 50 років саботажу. А ми переходимо далі, до наступної теми. Міністерство внутрішніх справ відкрило кримінальну справу щодо можливого стеження за колишнім послом США Марії Яванович.
Не виключається, що за дипломатичним представником на замовлення громадян США стежили навіть із втручанням в роботу її електронних гаджетів. Про це розповів заступник директора департаменту міжнародного співробітництва МВС України Денис Ленець. Відомство звернулося до ФБР із проханням надати матеріали щодо причетних до цього можливого кримінального правопорушення, а міністр внутрішніх справ Арсен Аваков запропонував американській стороні взяти участь у розслідуванні. Ми всі знаємо, що Марія Йованович, вона була представником демократичного крила, який, відповідно, має свій претендентом Джо Байдена зараз на президентській кампанії, швидше всього, що буде мати. І ми розуміємо, хто міг давати від якого політичного крила американського міг давати завдання спецслужбам американським, щоб вони за неї контролювали, за послицею прямо тут, в Україні. Ваша точка зору, законно це, з точки зору американської і української юриспруденції, чи недопустимо? Особливо у світлі того, що Америка собі дозволила в третій країні знищити людину, яка вона самостійно чомусь назвала терористом номер один в світі. Я не є юристом, так, і я, ну, наскільки на мій, да, розум, от розуміння, то, а яке стеження законне в нас взагалі? Да, що значить закон? За рішенням закон? Суду. А, от, ми підходимо до ключового питання. Має бути рішення суду. Ви не говорили про нього, мені також невідомо. Якщо рішення суду було, якогось... Не могло бути, бо це, ну, чекайте, американські громадяни. Якщо воно було, значить закон. Якщо не було, значить незаконне. Якщо нема, стеження незаконне. А то дійсно більше політики, ніж, ну, справді чогось. І, ну, на тлі виборів строкових президентських в Сполучених Штатах Америки, це абсолютно, ну, нормальна історія, як на мене. Вибачте за такий цинізм, але дійсно нормально. Пане Степане, вам тоді трошки видозмінне питання, тому що ваші часи ще так не називали, а зараз все частіше і частіше, особливо протягом останніх 6 років, Україну називають проамериканською країною. Тобто і президент, відповідно, каже, чи прем'єр-міністр говорить, що він там чи проросійський, звинувачує, чи він проамериканський, чи проєвропейський, але не проукраїнський. З точки зору, власне, вашого політичного досвіду, що зараз відбулося в метаморфозах, власне, об'єктності і суб'єктності української влади? Нічого не відбулося. Ми як не були суб'єктом, так ним і не стали, тільки погіршили свій от об'єктний чи предметний стан. Ми стали ще більше залежні від зовнішньої політики, не тільки США, але й Росії, і інших країн, Німеччини, Європейського Союзу в цілому. Макрон сьогодні вільно заявив про те, що, наприклад, відновлення, зрозуміло, що він це мав на увазі, відносин з Російською Федерацією, війна її Ну, це позиція Макрона, але, скажімо, не заважає. Це позиція нового лідера Європейського Союзу, тому що Меркель йде. Але що стосується цієї ситуації, то тут є декілька речей, які варто знати. Перше, що український МВС Аваков, який досить критично оцінював на час виборів у 2016 році Трампа, його особисто в Твіттері, це має місце. Він швидко зреагував на доповідь Комітету з питань розвідки щодо от цих моментів, пов'язаних з Марією Йованович, з послом, де був виступ після цього сенатора від демократів, і було сказано, що Марію Йованович, власне кажучи, незаконно відстежували, що є ривом порушення дипломатичного імунітету. І це правильно. Ну, пан Луценко в переписі таємній, яка зараз стала вина, він сказав, що не така вона вже Марія Йованович дурепа. Ну, щось такого. Ні, він сказав, що коли ви цю дуру приберете в переписі з Парнасом... Ну, вона не виглядає на дуру. Ну, якщо... Вона прекрасна людина, я вам скажу. І вона була як на фронті, вона витримала неймовірну війну. І я якраз думаю, що Луценко наніс найважчий удар в наших відносинах з США. Це був найгірший, найболючіший удар по А Трамп, який оприлюднив телефонну розмову з Зеленським вперше за всю історію дипломатії. Не було вибору. Америка за цей період часу, 14 року, надала Україні допомогу в об'ємі 15 мільярдів доларів. Приблизно 3,5... Чим? Прострочними джавелінами? Ну, джавелін просрочених не буває. Тобто, це не продукти харчування. Так, вони, за ними слідкують американські спеці. Вони досить є, скажімо так, готові до використання в бою різноманітну допомогу. Наприклад, не продали нам катери артилерійські «Айсленд» по ціні 5 мільйонів, при вартості їх 35 мільйонів на ринку. Вони дали нам величезну кількість не тільки військового обладнання, але і медичного, госпіталі, цілі автомобілі. Тобто, крім того, вони дали нам гарантії урядові, на які ми дозволили отримати гроші на ринках. Я колишній заступник секретаря РНБО.
Як ви ставитесь до того, особливо у світлі суб'єктності об'єктності, що клерк типу Марії Яванович міг би керувати, грубо кажучи, українським політикумом? Ну що ви? Давати не рекомендації, а вказівки. Ну що ви? Задайте, як американський посол керував німецьким урядом. Він писав листи безпосередньо уряду і давав вказівки, що треба робити. Тобто це геополітична практика? Америка традиційно завжди впливала на політику союзників своїх таким чином. І впливає до цього часу. І буде впливати далі, якщо Трамп не вийде з зовнішньої, так би мовити, зовнішньої цієї парадигми, і він сьогодні і так зруйнував геополітичну функцію Сполучених Штатів Америки. Тому я вважаю, що, якщо ви звернули увагу навіть на ситуацію в Іраку, зараз вони спільно починають з Іраком вже боротися проти ІДІЛ, тобто нова програма і так далі. Знаєте, скільки військових американці тримають на Близькому Сході? 200 тисяч. Із них 60 тисяч в районі навколо Ірану. Тому мова йде про те, що Сполучені Штати Америки тримають контроль над світовою політикою. Чи це погано, чи це добре, це дало нам можливість не мати 75 років війни. Гаразд, нашим глядачам я нагадую, ви можете долучитися до нашої розмови в прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах. Дзвінки, нагадую, безкоштовні. А ми йдемо далі. Конфлікт в Україні не є перешкодою для поліпшення відносин з Росією. Таку думку журналістам висловив президент Франції Еммануель Макрон. Він зазначив, що довго розмірковував про можливість змінити ставлення до Володимира Путіна. І, за його словами, якщо чекати вирішення всіх заморожених конфліктів, то не вистачить часу. Потрібно рухатись вперед, вважає Макрон. Раніше президент Франції наполягав, що діалог із Росією, в тому числі в рамках нормандського формату, в інтересах миру і безпеки в Європі. Пане Валерію, особливо в контексті того, що він сказав, що Європа, пан Макрон сказав, що Європа – це якраз від Лісабону до Владивостоку. Да, це була феєрична прес-конференція, я з вами погоджуюсь. Ну, це не він сказав, це було набагато раніше. Ну, це, але в зв'язку з тим, що, особливо у світлі того, що вчора відбулося в Росії з урядом відставку, з Медведєм і з новим кандидатом прем'єр-міністри, і зараз він все одно мусує тему Володимира Путіна, який, ну, я розумію, для третини росіян він взагалі як Бог. Бо вони при ньому народились, виросли, вивчилися і пішли на роботу. Ну, звичайно, так і є. Да. Це, і це, але речі... чи не є слова Макрона якраз підтвердженням слів пана Степана, який каже, що Україна взагалі не є суб'єктом? Ну, я, ви знаєте, в цій частині хотів би нам нагадати, що історія такого дуже лояльного ставлення Макрона до Росії, вона ну, не вчорашня і навіть не сьогоднішня заява характеризується. Франція завжди була лояльна до Росії, бо там є 3 мільйони потомків емігрантів колишніх російських. Ну і інвестиції Франції у Росію доволі величезні, так само, як і Німеччини, і інших країн Європи. Тому, знаєте, Європа зовсім по-іншому вибудовує свої стосунки з Росією, на відміну від України. У нас склалося трохи інше. У нас війна з Росією. А санкції, на які Європа завжди наполягає? Санкції ніколи не були перешкодою великою, як на мене, для намірів. Найбільше санкції буває слабшо, і Україна в цьому якраз приклад. Для що нашу економіку антиросійські санкції українську економіку вбили. Так, до речі, також, так. Да. І наміри Росії, і Європи як залишались обопільними, однаком, так вони будуть залишатися. Макрон просто це підтверджує. Для мене заява, звичайно, була ну, резонансною, але очікуваною. Я ну, не бачив іншого руху Макрона. Я ж знову-таки нагадую прес-конференцію, яка була проведена спільно із Путіним влітку минулого року, коли Путін відвідував Францію, а потім після цього відразу він відвідував Норвегію. І фактично тези звучали однакові. Сьогодні Європа, вона фактично ну, залишається вся лояльна до Росії. І Макрон в цій ситуації, він є просто відображенням не те, що власного ставлення, а всієї європейської спільноти. Ну, давайте згадаємо останній візит Ангели Меркель, який був буквально ось 8 січня. 8-го, нібито, якщо я не помиляюсь, ну, не стільки важливо, кілька днів тому до Росії. Знову їхня спільна заява на, ну, фактично спільна, я вважаю, Путіна і Меркель. Коли Путін говорив, знову наполягав про внесення змін до Конституції в частині надання особливостей, особливого статусу ОРДЛО, а Меркель просто мовчить. За замовчуванням вона погоджується на позицію. Тому ми можемо скільки завгодно говорити, там, засуджувати Макрона, не засуджувати. Ми повинні це сприйняти як реальність.
І ну, реально Макрон і Меркель – це локомотиви Євросоюзу. Що нам з цим робити? Бо ми постійно говоримо, це погано, це не добре, це не годиться. Чому Європа не воює з Росією? Вона не буде з нею воювати в нинішній ситуації. Знаєте, тому що економічних спільних інтересів настільки багато, що це просто ну, неймовірно. Там, де будуть спільні економічні інтереси, я зараз не говорю лише про Росію і про Європу, будь-яких країн там ніколи не буде ворожнечі. Дякую. Ви знаєте, я зараз вам надав слово, пане Степане, але я пригадую, з місяць чи півтора тому я був у Європарламенті в Брюсселі, і мені вдалося взяти інтерв'ю у останнього представника Шереметєва, графа Шереметєва. Йому, здається, там 90 чимось років, але він при повній пам'яті, і, власне, я так, він класичний монархіст, він каже, як, що це ви, Україна, собі думаєте, як ви хочете без Росії, в нас же корнями, я Рюрікович, ну, в такому плані. І разом з тим я дивлюся, що сама, якщо і Франція, і Німеччина узгодили свою позицію стосовно того, що нас змушують, так би мовити, як то принуждають по-російськи, як то кажуть, є принуждення як міру з Росією, і от нас просто змушують знов повертатися в лоно, по суті, Російської імперії. Хіба ні? А, ні. Я думаю, що ми невірно оцінюємо ситуацію з Макроном. Макрон розколює Європу. Він представляє меншість. І його антиамериканізм в цьому плані. Тобто крім Брекситу, нас чекає ще Брексит? Пошуки союзне протистояння Америці, Трампу персонально. Їм потрібен союзник, він шукає його в Росії. Він наївно вважає, що таким чином він може Росію відтягнути від Союзу. Здається, він противник проамериканських країн Євросоюзу. Але зверніть увагу, резолюція Європарламенту про те, що Росія є ключовою загрозою для Європейського Союзу. Зверніть увагу на конфлікт Росії з поляками. Знаєте, да, що тривалий період часу, починаючи засідання зборів лідерів СНД і закінчуючи колегами Міністерства оборони Росії, Путін розповідав, які поляки погані і який мерзотник їхній колишній посол часи нацистської Німеччини, який був антисемітом. А в зв'язку з чим? Один пункт Путіна збудив, дуже саме польський пункт в резолюції Європарламенту, який просто повторював, всі пункти повторили попередні резолюції, а цей пункт, здається, 11-й, там було записано про святкування 25 травня цього року, Дня Героїв Супротиву Нацизму. І знаєте, хто центральним героєм мав стати? Поручик польський Вітольд Пісецький. Людина, яка неймовірно героїчна, добровільно згодилася піти в Освенцим, втекла, розказала вперше про Освенцим і був розстріляний по наказу Сталіна комуністичною владою Польщі в 48-му році. Така дуже контроверсійна фігура. Така не просто контроверсійна, вона зачепила так би мовити, стратегію перемоги цього року, куди Макрон збирається їхати. І Путін накотився на це по повній програмі. Більше того, він сказав, що при Чорномор'я в Україні було російське. Не українське, все про Чорномор'я, і Східне, і Північне, що там була Криворозько-Донецька республіка, це була Пролетарська республіка, і це була, по суті справи, російська частина України і так далі. Тому я вважаю, що в цьому контексті Путін намагається всіляко продемонструвати готовність тиснути на Європу. Він проводить спецоперації. Путін – це політик, якого зовнішня політика – це ланцюг спецоперацій. І нас є цього Макрон боїться, бо є це все в Європі. У нас є якраз тема до російської, якраз до цієї ще російської теми. У нас є ще невеличка підтема. І, будь ласка, послухаймо її. Михаїл Мішустін, якого сьогодні затвердили на посаді, потрапив до списку сайту «Миротворець». На Мішустіна вже склали досьє, де його називають російським окупантом та звинувачують у посяганні на територіальну цілісність України. Ставлять у провину і порушення кордону з метою потрапити до анексованого Криму. І, нагадаю, на посаді очільника податкової служби Мішустін дійсно відвідував півострів у 2015 році. Вчора, нагадаю, весь російський уряд пішов у відставку. Колишньому прем'єру Дмитру Медведєву Путін запропонував посаду заступника голови Ради національної безпеки та оборони. Ну і цікавий факт про хобі нового очільника російського уряду. За інформацією з багатьох джерел, Михаїл Мішустін є автором музики для кількох пісень Григорія Лепса, який, до речі, теж знаходиться у списку миротворця. Втім, представник співака спростував цю інформацію. Також відомо, що Мішустін пише частушки та епіграми. Воно було б все весело і в частушці
про частушки, якби не було так сумно. До тих пір існує це неподобство, як сайт «Миротворець». Я як один з перших, який там був в тому сайті, бо тому що я був тоді акредитований згідно канонів світової журналістики по обидві боки фронту. Це вимагають стандарти журналістики, об'єктивної журналістики. І тому я проти цього цієї ганьби, яка зараз вже той чоловік, який то все засновував і курував, пан Грищенко, Геращенко, був зараз ще й заступник міністра Авакова. Ваша точка зору про сайт «Миротворець» і про те, що вже відтепер вбивається ймовірний клин в стосунки між Україною і Росією, навіть уже з новим урядом. Я, ви знаєте, коли чув новину про те, що нового прем'єр-міністра Росії занесли до списку «Миротворець», то в мене не викликала збентеженість не прізвище нового прем'єр-міністра, а знову сайт «Миротворець». Що таке сайт «Миротворець»? До цих пір існує. А який його правовий статус? Це просто сайт. А ви знаєте, який? Я вам скажу, на будь-якому КПВВ прикордонник, коли бере паспорт, він першим ділом заносить у базу даних «Миротворця», а вже потім після нього, це взагалі не державна організація, а потім після нього, якщо там є якісь зауваження, він тоді окремо кличе керівника зміни на КПВВ. І, будь ласка, це давайте є підставою? Ну це ж повна маячня. Абсурд, але так і є. Це повна маячня, це абсурдність. І поява самого цього ресурсу, коли туди заносили прізвище, для мене до цього часу це є подив. Для цього є Служба безпеки України, яка повинна визначати, хто у нас шпіон, вибачте, хто не шпіон, да? Хто зрадник потенційний, хто не зрадник. Свіжий приклад, я в кожному аеропорті, при кожному перетині кордону. А при чому тут миротворець? До чого тут миротворець? При кожному перетині кордону я маю проблеми з прикордонниками, бо тому що маячок на мені. Мені дуже дивно, що там дійсно оцей сайт до цього часу існує, і він має такий дуже серйозний вплив, бо фактично всі журналісти цитують його, маю на увазі сайт «Миротворець», згадують його. Та він змушує це про себе згадувати? Ну, як майданчик, де записується прізвище, вже там кимось визначається. Там тисячі журналістів, хто туди і за кордони в тому питання, хто туди вносить ті прізвища? Це ж хтось сидить, вносить, він не питає ні в кого ніякої резолюції дозволу. А стосовно там поглиблення чи погіршення стосунків із Росією, та забивають, клинчі не забивають, я вас прошу, у нас і так стосунки з Росією, м'яко кажучи, да, не найкращі. Ми перебуваємо у стадії фактично війни з нею. Тому що ми можемо більше зіпсувати, я не розумію. Ну, нагадаю, війна в основному, вона в першу чергу йде в головах, бо на рівні дипломатичному є посольство, працює посольство, є транспортне сполучення, є не один з найбільших економічних партнерів. Ну, слава Богу, ми вже на другому місці, за минулий рік. Постійно були на першому, це вже на другому, це правда. Мені знову здається, що я по-іншому дещо думаю. І це нормально, бо тому що ви спеціально. Да, «Миротворець» є і буде. І його ви намагалися... підтримуєте створення і функціонування? Я не підтримую, але я просто об'єктивний аналітик. Я мушу дивитися на тіло пацієнта і на його хвороби реально. Я не можу займатися тут чарівництвом ніяким. Говорити, що от... Але ви ж не можете конкретно сказати, чи пацієнт швидше живий, чи швидше мертвий? Я можу сказати, що пацієнт живий. І... Попри тому, що от намагалися в Європейському Союзі винести цілу низку застережень для українського лежання, закрили. Бундестазі, Андрій Кунгу. Резолюції приймали, ніхто не закрив сайт «Миротворець». Друге, коли був створений Петром Порошенко, зрозуміло. Це не була вільна ініціатива якихось людей, це була створена, власне, за погодженням з політичною групою, яка формувала тоді політику відповіді Росії. Логіка абсолютно правильна, але він перетворився вже певною мірою в досить таку серйозну страшилку. Третій момент. Ну, в Україні залишається велика група людей, які не хотіли би такого примирення на невідомих умовах з Росією. тому сайт «Миротворець» буде використовуватися як інструмент нарощування такого протистояння, да, такого емоційної війни, такої психологічної війни. Хочу сказати, що в Росії теж є такі сайти, просто ми про них не знаємо. І в багатьох інших країнах є, які Дякую. Використовуються як ідеологічні Ну, психологічна війна, війни, я би сказав навіть, що є також багато дуже людей, великий відсоток українців, які вважають це не психологічною війною, вони його називають конкретно психоз влади, як попередній, так і теперішній. А ми йдемо далі. Президент Володимир Зеленський підписав указ про призов на строкову службу в 2020 році. І таким чином він повернув норму про призов на військову службу юнаків з 18 років.
Минулого року до армії йшли хлопці від 20 років, нагадаю вам. Цьогоріч до української армії відбудеться два призови, зокрема з квітня по червень і з жовтня по грудень. Підписано наказ і про звільнення в запас військовослужбовців строкової служби, які мають ступінь вищої освіти спеціаліст або магістр. Окрім цього, чинний гарант доручив уряду визначити чисельність громадян, які підлягають призову, та прорахувати видатки. Пане Валерію, от я не можу так до цього спокійно відноситися, бо тому що я керівник українського руху пацифістів. Я взагалі противник військового вирішення економічних та політичних проблем. Але в даній ситуації, як ви прокоментуєте, всі президенти, всі прем'єри незалежної України казали, що має бути професійна армія. Казали, що це ганьба, коли, скажімо, людей, які не хочуть, які уникають, які придумують якісь довідки, якісь плоскостопії. Що їх не можна, з них ніякі не воїни. Це просто або дезертир, або гарматне м'ясо. Чому Зеленський взявся за цю, перепрошую, дурнувату практику попередніх урядів і попередніх президентів? Я не знаю. У мене таке питання, от відповідь, я не знаю. Я чув цю новину, я також був здивований, тим паче ми на обороноздатність загалом витрачаємо доволі багато грошей. Да, там об'єм десь порядка 250 мільярдів гривень. Призовники строкова служба тільки 10% від контрактної армії. Мені видається, що дійсно, от поки у нас не скасована обов'язковий призов, так, не скасований, то треба більше проводити роботи саме дійсно в питанні патріотичного виховання. Тому що проблема ж не в тому, що ви там набрали чи не набрали призовників, а проблема в тому, що їх немає. Люди уникають свідомо призову. Під різними приводами. Довідки будуть. Два місяці тому міністр оборони казав, що він за те, щоб скасувати обов'язкову військову повинність. Пане Руслане, ми повинні вже врешті-решт зрозуміти, що нова влада, яка прийшла, вона за лазою нова. А вона продовжує парадигму старої. Вона нічого в цій країні не змінює. Бо лише одні заяви, за якими абсолютно нічого не стоїть. Тому я і говорю, що ми про це маємо говорити. Це є наслідком того, що ми проголосували в минулому році. І чим швидше ми це усвідомимо, чим більше ми про це говоритимемо, чим більше критичніше ми будемо про це відгукуватися на кожному ефірі, я думаю, що швидше тоді буде в мізках людей розуміння того, що справді відбувається. Бо, на превеликий жаль, сьогодні ще дуже багато вірять Зеленському людей. Вони вірять в те, що відбудеться якесь чудо, відбудеться манна небесна, що нарешті настане та весна, коли треба буде всіх пересаджають. Але цього не відбудеться. Друзі, цього просто не відбудеться. Треба сказати чесно про це. Дякую, пане Степане. Я не знаю, чи ви миролюбець, чи ви все ж таки прихильник військового вирішення економічних проблем. Ваша точка зору стосовно, бо ви, як ніхто інший, пам'ятаєте про ці всі обіцянки, про те, що має бути обов'язково професійна армія, виключно професійна армія. Це криза президента, яка, скоріше за все, побудована на паніці людини, яка не розуміє, як провести сьогодні реформу не тільки Збройних сил, але реформу Збройних сил в основному. Не створена резервна армія, сьогодні не створюються війська територіальної оборони належним чином. І нарешті призови... Атошники без соціальної дотації з гранатами в кишені ходять. 18-річні юнаки вже сьогодні ніхто не призиває в армії в усьому світі. Це той ресурс прогресу держави, який забезпечує інноваційно IT-технології. Більше того, з минулого року 12-річна освіта. Тобто, якщо дитина піде, вона в 19 років закінчує школу. Зразу піде в армію, в Збройні Сили. Це знову... Як довіряти дитині? Це дитині автомат. Повернення в минуле, розумієте? Це абсолютно серйозна помилка з боку влади, яка не може бути виправлена так швидко. І вона найближчим часом буде відображена в конфлікт, який буде всередині суспільства. Саме суспільство почне створювати нову кризу на цьому ґрунті. Дивує, що президент все більше і більше розколює нашу єдність, в тому числі і з ним. Дивує, що він намагається більше і більше кинути в суспільство палива для кризи чергової. І я не розумію без пояснень, чому він таке рішення прийняв. Не розумію. А от ви, як, скажімо так, патріарх, один з патріархів українських політикуму, скажіть, будь ласка, чому кожний кандидат президенти йде на вибори з тим, що має бути виключно професійна армія, і що дійсно їм бракує тих пацанята, тих нещасних? Їм бракує моральної відповідальності, перед за все. Васла Гавела задали, але він був патріархом серед молоді, який передавав свій досвід. Так діяв Лі Куан Ю в Сінгапурі, так діяли дуже багато людей. Американський істеблішмент, задали за Юлю,
Тимошенко як бабуся, я не згоден, бо я на неї дивлюся як на молоду красиву жінку, вибачте. А дивлюся на Ненсі Пелосі, да? І я бачу, що там весь істеблішмент, він одинаковий, всім за 70, і кандидати, яким за 70 років, які збираються балотуватись. Тобто мудрість, досвід, знання, формування навколо себе певних моральних критеріїв, які неможливо вже похитнути, є основою глибинної держави Америки. В Україні цього, на великий жаль, немає. У Зеленського є всі шанси, всі можливості щось змінити, але він все діє кожен раз гірше і гірше. Не розумію, чому. Дякую. Ну, нам, виборцям, обирати, чи є так звана європейська модель, коли, скажімо, шоумени, музиканти, рокери стають на чолі урядів, чи так звана американська модель, де треба стати там, щоб сенатором, конгресменом, треба себе реалізувати, де в якості, скажімо так, чи в штаті своєму, чи в своєму місті, мером, пером, сером і тому подібне. Ну, це вам вирішувати, і ми заслуговуємо рівно ту владу, яку ми собі обираємо. А час нашої розмови добіг до кінця. Зі мною в студії, нагадаю, були Степан Гавриш, перший заступник секретаря РНБО в 2008-2011 роках, та політичний експерт Валерій Клочок. Ми дякуємо їм за розмову, і за коротку паузу ми повернемося до ефіру. Тож, дочекайтесь!